Росія поширює інформацію, нібито знищення меморіалу жертвам Голодомору у Маріуполі – це боротьба із символами політичної дезінформації. Окупанти демонтували в Маріуполі пам'ятник жертвам Голодомору, заявляючи, що Голодомору не було. Так вони вкотре засвідчили, що ведуть війну передусім проти національної свідомості та історичної пам'яті українців. Знищення пам'ятника жертвам Голодомору – це знак солідарності зі сталінськими організаторами цієї трагедії. Російські ЗМІ масово поширюють інформацію, нібито вступ України до НАТО призведе до світової війни. Про це заявив колишній прем'єр-міністр Італії Сільвіо Берлусконі. Насправді Сільвіо Берлусконі відомий дружбою із президентом Росії і просто повторив усі наративи російської пропаганди. Від того, що Україна нібито обстрілювала так звані ЛДНР, і до того, що ці квазіреспубліки нібито попросили Путіна про захист. Очевидно, що все це – брехня. Утім, в Італії вже засудили його виступ. Ще Росія також поширює інформацію, нібито на Харківщині затримують потенційних колаборантів. Мовляв, це вказує на організоване винищення населення із числа нелояльних до київського режиму. Після так званого тактичного відступу, а фактично втечі із Харківщини через потужний контрнаступ ЗСУ, російські пропагандисти досі намагаються довести, що ЗСУ вчиняють звірства на деокупованих територіях, а спецслужби України переслідують будь-кого прихильного до Росії. Насправді російські військові просто кинули колаборантів, а самі втекли. Цілком закономірно, що зараз ведуться роботи із виявлення цих самих колаборантів. У будь-якому разі, навіть якщо людину підозрюють у колабораціонізмі, відповідно до українського законодавства, у всьому має розібратися слідство і суд.